Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. З Євангелії від Йоанна. У переполовення П'ятидесятниці увійшов Ісус у храм і почав навчати, і дивувалися юдеї, кажучи, як Він знає Писання, не вчившись. Ісус озвався і мовив до них, «Моя наука не моя, а того, хто послав мене. Якщо хто хоче чинити його волю, знатиме, чи ця наука від Бога, чи я говорю від себе. Хто говорить від себе, той шукає власної слави. Хто шукає слави того, який його послав, той правдивий, і неправди немає в ньому. Хіба Мойсей не дав вам закону? Та ніхто з вас закону не виконує. Чому хочете мене вбити?» Озвався народ, «Чи не навіжений ти? Хто тебе хоче вбити?» Ісус у відповідь сказав їм, «Одне діло зробив я, і ви всі дивуєтеся. Мойсей дав вам обрізання, не щоб воно було від Мойсея, але від батьків, і ви обрізуєте чоловіка в суботу. Чоловік приймає обрізання в суботу, щоб не був порушений закон Мойсея. Ви ж нарікаєте на мене, що я в суботу уздоровив цілу людину. Не судіть по зовнішньому виду, судіть судом справедливим». Казали, отже, деякі з єрусалимлян, чи це не той, якого хочуть убити? Ось він говорить явно, і не кажуть йому нічого. Невже і старшина справді визнала, що він є Христос? Та про цього ми знаємо, звідкиля він, а Христос, коли прийде, ніхто не знатиме, звідкиля він. Ісус промовив голосно, навчаючи у храмі. І мене знаєте, і знаєте, звідкиля я. Однак я прийшов не від себе самого, але правдивий той, хто послав мене, і його ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав. Тому і хотіли вони його схопити, та ніхто не наклав рук на нього, бо ще не настала його година. Сьогоднішнім днем ми дійшли у цьому святкуванні, великому святкуванні Пасхи, до половини днів. В сьогоднішньому дні ми разом з Ісусом приходимо до святині, в це свято кучок, щоб промовляти, пригадуючи, що ми також були тими, які блукали по пустелі нашого життя, а Він є той, хто нас супроводив, перевів до нового життя. Також приходимо до Нього і, слухаючи Його слів, запитуємо себе, чи справді ми зрозуміли Його закон, чи тільки дотримуємося зовнішніх речей, чи зрозуміли, збагнули, ким є насправді суть. Бо можемо і ми знати про Ісуса все, розповідати Його історію, Його біографію, розповідати, ким Він був, які чуда Він робив, змагатися, хто більше знає уривків із Євангелія, але чи справді знаємо, ким він є, його сутність, чи справді він для нас є Господом, той, який покликав нас, той, який є Господом нашого життя і своєю присутністю надає нам нового смаку і нового значення. Господи Ісусе, допоможи нам бути Твоїми і ніколи Тебе не залишити. Допоможи нам бути учнями, які постійно запитують у Твоїй присутності про сенс усього, що відбувається в нашому житті та довкола нас. Допоможи нам ніколи не затриматися на поверхні проблем, даючи упрощувані відповіді. Але дай нам ласку терпеливо шукати
і очікувати години, коли ти об'явиш себе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.